А хто із вас живе без гріха? Киньте у неї камінь. Та я хай буду тоді лиха, але не з вами. Не з вами. Хай будете ви вже зовсім святі, чисті і всепереможні, та в будь-яку пору у світі оцім живу я по милості Божій. Хай будете сотню разів в правоті, в білому світлі осяйнім. Та кинете камінь, скажу, не ті. Бо знаю, що ми прощаємо.